Вітаю вас, друзі. Поки наша славетна національна поліція носить брендовані захисні маски, поки президент Філіппін взагалі дозволив розстрілювати тих, хто порушує правила карантину. А наш уряд запровадив взагалі ще більш жорсткі правила того самого карантину. У нас навколо історії з корупційним скандалом по справі Єрмака. Продовжує нестись дивовижне сьогодні. Нардеп Геолерос був в ДБР на допиті, куди його викликали практично миттєво для дачі показань. І на цей же день сьогодні його викликала Служба безпеки України. І в мене складається таке враження, що правоохоронні органи вирішили знаєте влаштувати між собою змагання, яке називається Задовбай того хто розповів про корупцію Єрмака. До речі, підпишіться на мій канал, бо я не президент і не мовчу про корупційні скандали. А поки президент мовчить і робить вигляд, що його це все взагалі не стосується, публічно не каже жодного слова. Мовчати раптом перестав Саша Дубінський, народний депутат від Слуги народу, який весь цей час мовчав, ніяк не коментував справу Єрмака, і тут він вивалив пост у себе на Фейсбуці. І тут Дубінський не почав писати, що Єрмак винен в чомусь, чи його брат в чомусь винен. Ні, Дубінський почав звинувачувати у цьому скандалі усю Цю Сарасяцьку рать і написав, що він вважає, що за всім цим стоять куратори з Вашингтона, тобто це прокляті американці, винні як ми одразу не здогадались, що якщо брат Єрмака займається корупційними оборудками, рішає за посади. То в цьому винні Сполучені Штати. Це ж логічно. От у Дубінського все так і виглядає. Ви знаєте, якщо Дубінський ем, уважніше придивиться до своїх штанів, то мені здається, він там виявить, що йому в штани насрав Дональд Трамп. Але цікавіше, те, що все ж таки цю тему президент обговорював не з українським народом, якому він повинен служити, а із частиною депутатів зі слуги народу. І про це написала, наприклад, Українська Правда. Президент Заявив, що не дозволить нікому, навіть найближчим людям, займатися корупцією і порадив почекати результатів роботи правоохоронців, розповіла українській правді одна із заступниць голови фракції Галина Янченко. А вже ж нам всім треба, щоб це все було розслідувано, щоб цим зайнялись правоохоронні органи. Але знаєте, тут є декілька але: по-перше, Єрмак є головою Офіса президента, і сьогодні президент, ну якби так сказати. Має вплив на ті самі правоохоронні органи, які займаються розслідуванням. А по-друге, Єрмака навіть не відсторонили від посади, і будучи на цій посаді, він теж може впливати на ці самі правоохоронні органи. Тобто тут не буде ніякої об'єктивності, за словами Янченко. З контексту розмови було зрозуміло, що президент не коментував плівки Лероса, бо бачить у них політичний під. Текст правильно на що це взагалі якось коментувати? Тут очевидно, що є політичний підтекст, особливо коли брат Єрмака за посаду в енергоатомі за п'ятьорку домовлявся. Чиста політика. Нащо це взагалі коментувати у цій ситуації? Проглядається не лише вплив одного олігарха, але й одного колишнього глави офісу президента, сказала Янченко. Одразу питання: ти сказала А, кажи і Б. Як проглядається? У чому проглядається? Може, це Андрій Богдан. Змусив брата Єрмака рішати за посади, а може, це все ж таки дійсно Сполучені Штати. Вона також додала, що на зустрічі була озвучена інформація, що не лише Леросу вручали повістки на допит, але й брату голови офісу президента Денису Єрмаку, який більше восьми годин провів на допитах в СБУ та ДБР. А самого Єрмака не треба допитати. Ні, може, коли брат Єрмака ходив до Єрмака в офіс президента, то вони там, звісно ж, не могли спів. Спілкуватись про корупцію, та й, взагалі, брат Єрмака вирішив займатися корупційними оборудками, коли сам Єрмак про це нічого не знав. От, ну не може ж такого бути, щоб брати між собою спілкувались, а, і при цьому вони не говорили про якісь. Корупційні злочини це виключено. Такого просто не може бути. От не існує таких ситуацій. Навіщо допитувати взагалі брата Єрмака? І е, я думаю, що Єрмаку взагалі не варто було йти на ту зустріч і якось виправдовуватись перед народними депутатами. Навіщо це взагалі робити? Можна було просто попросити Авакова, і Аваков би сказав народним депутатам, що будуть багато питань ставити взагалі, сядуть за вбивство шеремета. А ще видання Ліга пише: спочатку, президент обурювався, чому партія не захищає. Своїх, а намагається якісь зустрічі з ним вимагати? Потім він сказав, що у нього нульова толерантність до корупції. Він сказав, що все, що в мене є, це моя репутація чесної та порядної людини, повідомив один із присутніх на зустрічі народних депутатів. Камон, чому це партія має захищати своїх, коли йдеться про корупційний скандал, а не про ситуацію, коли от стовідсотково людина ні в чому не винна, і це от є очевидним. Чому це партія має захищати? захищати Єрмака, який навіть не є членом партії. Це що виходить, що своїм усе а для ворогів закон якось так. А ще Янченко сказала: я отримала підтвердження, що жодне із призначень, про яких йдеться на плівках, не мало місця. Це була спроба брата Єрмака показати те, чого немає у реальності. Виходить, що брат Єрмака виявився не просто рішалою, а ще й кидалою. Ну, це вже називається шахрайство. Зі слів Єрмака він знав про плівки, і до нього навіть звертались із різними пропозиціями щодо цих плівок показати, викупити і так далі. Він казав, що йому немає чого приховувати, і він не веде жодної корупційної діяльності для того, щоб купувати якісь записи, відзначила Янченко. Оце цікаво, якщо Єрмак дійсно знав давно про наявність цих відеозаписів і при цьому. Мовчав, нічого не робив. То чому? Чому він одразу не звернувся із заявою до правоохоронних органів, щоб всі ці факти перевірити? Тим паче, що його я так розумію, шантажували, нібито, нібито просили від нього гроші, щоб викупити ці відеозаписи. Якби він ще тоді звернувся, то він був би героєм, але він чомусь цього не зробив. Можливо, тому що він просто бреше. Єрмак сказав, що брат понтувався і прикривався прізвищем. Сказав, що у брата з дитинства був авантюрний склад характеру, але Андрій не вірить, що брат брав участь у корупції. Він каже, що брат ні в чому не винен, але при цьому сам відмежовується від свого брата. Прекрасно, ну і вишенькою на торті став пост на сторінці офісу президента, за яким ховається сам Єрмак, і тут написано, що розмови на оприлюднених плівках не мають стосунку до реального життя. Чекайте, а що це було знято у житті віртуальному? Чи може це взагалі мультфільми? Як це вони не мають відношення до реального життя? Ну і далі речення, що когось звинувачувати до завершення розслідування це необачно. А всі скандали мають бенефіціара. Але ж Єрмак сам звинувачував Лероса у роботі незрозуміло на кого, і погрожував йому через Фейсбук. При цьому він не казав на кого працює Лерос, чому він працює на когось, не показав жодних доказів, просто якісь загальні фрази. І виходить, що тепер Єрмак суперечить повідомленню офісу президента, який очолює Єрмак. До речі, Вікіпедія пише, що Єрмак це був розбійник. Вийдіть, відсюди. Розбійник ти. Плохо чуєш мене, а взагалі ви знаєте, я дивлюсь на все це, і мені здається, що у нас от якось пороблено з президентами. Ну, по-перше, президенти вони коли м, стають президентами, то раптом у них стаються якісь проблеми із зором, і вони не бачать, що відбувається у реальності. А по друге, дивіться, у кучми були плівки по справі Гонгадзе. А, у Януковича. Ну. Тут я в принципі нічого казати не буду. Та? Е, у Свинарчуків, ой, точніше, у Порошенка були Свинарчуки, а у Зеленського тепер є Єрмаки. У всіх цих випадках президенти були сліпі і просто не бачили реальності. Вони були відірвані якось від неї. І отут така ж ситуація. Схоже, що Зеленський реально вірить у те, що Єрмак і його брат, що вони святі люди, що вони тут ні до чого, і взагалі... Це все от вороги придумали якісь там кінцеві бенефіціари і так далі. А проблеми насправді в його реальності просто не існує. Дуже влучно про цю історію написав у себе на Фейсбуці Олег Сенцов. Він написав, що Зеленський на відео у мутних фігурах розмитих зміг побачити Юлію Кузьменко, Андрія Антоненка та Яну Дугарь по справі Шеремета. А тут на відео, де чітко видно Єрмака, він чомусь ніяк не може його побачити. Сумно це друзі, дуже і дуже сумно, тому що це стосується усіх нас, тому що зеленський президент України, а ми з вами в цій країні живемо.